This life-saving equipment to your organization. Від імені сухопутних військ США, від імені Міністерства оборони США, ми раді тут бути і передати вам це обладнання, яке буде зберігати життя людей у майбутньому. Наскільки я бачу, дуже багато велика аудиторія, я бачу дуже багато молодих людей і бачу дуже велике і важливе завдання у них у майбутньому. Робота, яку ви виконуєте, це дуже важлива робота, дуже важлива для вашої країни. Це дуже важлива робота, до якої потрібно відповідально відноситися і якою потрібно пишатися. Ми дуже цінуємо вашу роботу, дуже цінуємо те, що ви проводите, те, що проводите навчання молодих людей тут. Дякуємо за те, що ви нас сюди запросили і надали цю можливість надати допомогу. Сьогодні у нас проходить захід військовій частині щодо передачі майна від наших партнерів, які нам допомагають, міношукачі, які допоможуть проводити Державну спеціальну службу транспорту та гуманітарне розмінування. Україна зараз виходить на перше місце щодо мінонебезпеки, тобто по наявності мінозривних засобів, які закладені на території України. І відповідно для того, щоб забезпечити безпеку українського народу, і в тому числі військовослужбовців, нам потрібно масове розмінування території. Ці міношукачі спеціально розроблені для пошуку металу, для пошуку конкретно мін. Тому що вони надійні, вони комплектовані відповідними акумуляторами батареї, яких вистачає на великий час роботи. Тобто таких міношукачів на території України ще немає. Даний пристрій фірми MineLab. Міношукач, призначений для пошуку парамагнетиків, саме це міни, невибухнувші артилерійські снаряди. З даним пристроєм можна спокійно працювати, більше досконалий, більш легкий у користуванні, він практичний.